Привіт! Пам'ятаєте, десь місяць назад я міняв картридж, оцей в магістральному фільтрі. У мене перед тим стояв вугільний, я купляв його десь за 120 чи за 105 гривень, вже не пам'ятаю. І зразу була добра вода, потім трошки погіршилася, я вирішив його замінити. І купив поліпропіленовий за 15 гривень. Ну, навіть як він був новий, то вода не була такої якості, як від того вугільного фільтру. По запаху відчувалося, що коли я той поставив, вона така була. Ну, бо якщо взагалі без фільтрів, то то просто жесть. Вода ржава, смердюча тече. От. А з фільтром трошки краще. Ну, Той фільтр, то він тільки отут в ванній руки мити, душ приймати на стиралку, очищає воду. А для пиття там в мене ще інші фільтри стоять під мойкою. То коли я поміняв на той поліпропіленовий, то було. Гірша якість води, ніж від вугільного, тож дорогого за 100 з чимось я купляв. От, і зараз прослужив він мені десь той поліпропіленовий за 15 гривень приблизно місяць, може трошки менше. Ну, Вода вже дуже погана. Ванна і мойка. Буквально за пару днів стають жовтими від тої ржавої води. І я купив отакий фільтр. Верні, верніше картридж, правильно казати. От, можна тут прочитати. Очищає воду от механічних премісів песка і ржавщини. Свободного хлора. Так, можете самі читати. Далі йдуть основні характеристики. Ага, тут пише состав поліпропілен 5 МКМ. Навірно, мікрометрон Активований уголь. Оце поліпропілен. А тут активірований уголь із скорлупи кокосового ореха. А той, що в мене зараз стоїть, отой, то тут, здається, 10 тих мікрометрон. Ну, Я точно не знаю, бо я не спец в тому. Але, ну, чим менше, мабуть, тим менші частинки він буде затримувати. Я так думаю. І якщо що, то поправте мене в коментарях. От. І. Чому я вирішив зняти це відео? Бо купив я такого фільтра, зайшов в магазин, хотів купити вугільного, не було. От. Ну, Такого чисто поліпропіленового я вже не хочу. От кажуть, є такий якийсь гібридний, похожий на якогось товкача. От, береш, чик-чик і товчеш. В ньому там чуєте активірований вугіль трасеться. От. І я думаю, як його ставити, так? Чи так? Не знаю, в магазині не запитався. Але добре, що в мене є такий, от, знаєте, як то є в людей сімейні лікарі, якщо щось там чуть-чуть зразу дзвониш до них. Так само в нас є тут такий сімейний мастер, такий добрейший душі чоловік. Бодя. Я до нього позвонив Кажу, Бодя, як його ставити, так? Чи так? Ну, він мастер супер і відразу мені не відповів. Каже, зібрали консіліум, порадилися і каже, що треба так ставити. Ну, я, звісно, теж зразу е, так думав, що треба його так ставити, того що тут очищає. А я знаю, от е, навіть якщо там такі серйозні фільтри, то ще в кінці ставлять такі, щоб вони воду чимось насичували, і вода мала смак якийсь, а не просто була такою без. Ну, Ну, Взагалі, є такий смак, що не смачна вода, а є, що смачна вода. От. То логічно, що треба його ставити так. Так сказав мені мій сімейний мастер. І я його зараз буду так і ставити. Зараз все відкручу, поставлю на паузу, вийму того чорного грязного, покажу, який він є. От. А потім поставлю цього, побачимося, як він прослужить. Так, ще, якщо по цінах тих картриджів, то Вугільний той, самий перший, який в мене стояв, то він коштував, я вже казав, 105 чи 120 гривень. Я точно не пам'ятаю. Той, що стоїть зараз поліпропіленовий, 15 гривень, а той коштує 55 гривень. От. І цікаво, які вигідніше купувати. Оті дешеві, часто міняти, чи такі середньої цінової категорії, чи дорогі. Ну, не знаю. Ну, поки що по-дорогому. То вода хоч була нормальна. Побачимо, яка вода з цього буде. Чи буде відчутне покращення, бо він на 40 гривень дорожчий за того, що зараз стоїть. Побачимо, яка буде якість води. Так. Дивіться, який зараз буде отой грязний фільтр. То я все буде в мене займати пару хвилин, а для вас то наступна мить. Так. Ну, Дивіться, яка вода. Бачите, ну, хоч може трошки погано видно, але видно, що вона не прозора, а там щось плаває. І там багато всього плаває. От на дні добре видно, там всі ржавщини. Ну, ніяка камера не зможе передати так, як передає створене богом око. Коли я дивлюся очима, я бачу там дуже багато ржавщини. І от з тої колби через фільтр вода попадає в кран. От. І не дивно, що умивальник і ванна повністю стають жовтими буквально за пару днів. Так, а от такий був біленький фільтр. Він ще отакий став. Не дуже добре він справляється зі своєю функцією. Не виправдав він моїх очікувань. Зараз буду розпаковувати і ставити того, що я вам показував. Так, ну що, поставив я вже того фільтра. Е -е, які були труднощі? Бо ж то стояло на паузі, ви не бачили, як я ставив. Трудність, як минулого разу, так і цього разу що особливо зверху там важко добре попасти. Там є такий виступ, а в фільтрові є дирка, і треба його туди е добре, правильно насадити. Не можна так взяв. Пальцями тримаєш, а тут ту колбу підставив. Того, що пальці тобі мішають. Коли ти пальці пускаєш, фільтр падає туди. І треба спочатку поставити сюди. Потім колбою, а воно ж в колби хитається там. Колбою там треба чик-чик-чик-чик. Настроїв. Все, вроді би, вийшло. І закрутив добре. От. Є такі люди, які все вміють. Я то не з таких людей, але, якщо що, я вже казав, у нас є сімейний мастер, дзвоню до нього, і він нам дуже багато чого поміг, коли ми сюди переїхали. То я побачив, що дійсно. Ну, людина все вміє робити. Класно таким бути, певно, то я не знаю, я не пробував. Так, настав той хвилюючий момент, я витираю. Витираю і буду запускати воду. Побачимо, чи десь пропускає, чи не пропускає. Так, робимо це разом, запуск води. Весь процес я не показував, бо вже там є у мене таке відео. А, то я ще крана там відкрив. Зараз закрию. Чик. Щоб не шуміло. Включаємо далі. Бачите, як набирається. Опа, нігде не пшикає. Ха-ха! Супер! Да, дійсно ті фільтри треба міняти, слідкувати за всім, бо М -м в основному на каналі будуть відео про те, як можна заробити якусь копійку, але кажуть, те, що зекономив, значить заробив. Нащо витрачати час на те, щоб заробляти, як можна просто економити все. І ну, Все брати до уваги різні дрібниці. І ну, в такій великій перспективі воно дає свою економію. Я, я вже в цьому переконався. Тому трошки покористуюся. і якщо все буде добре, потім буду міняти ще одного фільтра, то розкажу, яка була якість води. І який фільтр найекономніше виходить купляти, дорогі чи дешеві? До побачення!